гораздо старше меня на целых 3 месяца. Конечно, конечно. Ты всегда была моложе меня, всегда была умнее меня, всегда была красивее меня. Да. И, балерина, ты всегда была лучше, чем я. Еще немножко из этого 13-го лебедя в каждом ряду кардебалета ты бы превратилась в умирающего лебедя. Тебе не стыдно? Ты прекрасно знаешь, почему мне не давали партии умирающего лебедя. Почему? За моей национальности. Почему? Ага. Почемучка? А значит, получается, у Майи Плесецкой была другая лица? Нет. Просто у меня муж великий солист хора из предпоследнего ряда. А у Майи Плесецкой муж великий композитор Салтыков-Щедрин. Что? Родион Щедрин. Да, да. Салтыков Щедрин — это вообще певец. Сьогодні гість, а точніше гостя нашої студії Наталя Сумська. Доброго дня, Наталя. Вітаю вас сердечно. Вітаємо вас у Харкові. Скажіть, вже доводилося грати на харківських сценах? Звичайно, бували. Просто роки дуже швидко пливуть. Бували колись з гастролями і з Національним театром імені Франка, в якому я тружуся ось поспіль десь 38, десь так. Ну, вже немає значення, скільки років. Головне, що я там є. І своїм театром я задоволена. І є також театральна компанія, як мій чоловік каже, з скромною назвою «Бенюк і Хостюкою». Ну, інакше не можна ж розрізнити, якось треба називати. Однак ми маємо вже цілий ювілей, 10 років поспіль ми працюємо. І теж привозили сюди виставу «Сеньор з вищого світу», свого часу гастролювали в оперному театрі. Так що, звичайно, спогади є. Хотілося б частіше. Сьогодні ви у Харкові з виставою «Ураган по імені Одеса». На афіші написано «Как би комедія». Чому «как би»? Це такий цікавий проєкт, який мені так припав до душі. Мій колега Ігор Славінський, режисер і в той же час і актор. Ми з ним з одного інституту театрального мистецтва свого часу. Він російський факультет закінчував, я український. І зустрічалися, але наші шляхи раптом аж отут, в Одесі, з'єднались. Він запропонував мені роботу, і я охоче погодилась, тому що для мене зіграти одеситку, таку типову Маню, яка виїхала зі своїм чоловіком на жительство до Нью-Йорку, було вкрай цікаво відтворити цей характер, ці діалоги їх сімейні. Звичайно, по життю ми всі часом споглядаємо, що ж це вони за люди, отакі оці одесити. У них багато конкретики, багато гумору, самоіронії. І це все цікаво було виявити і втілити у цій от виставі. А як би комедія, то саме через те, що у всіх у нас майже комедія в житті присутня поруч із драмою. І ми частіше, якщо ми частіше сміємося над собою, то людина виграє, от як кажуть, в доброму гуморі. Це краще, аніж лити сльози. Хоча зараз така ситуація дуже сльозлива, але ми всі тримаємося, всі українці, і харків'яни, і кияни, і вся Україна, тому що нам треба десь брати ці сили. Ми намагаємося отак от у мистецтві часом кинути якусь хорошу, позитивну емоцію людям, а вони нам, і тримаємося одне за одного. Цій виставі вже більше року. Так. Ви її вже грали у кількох містах. Як її сприймають? У нас такий постановочний колектив, такий є пару виконавців на ролі. І ми якось, як це зазвичай в репертуарному театрі, хоч це і разова така акція, хоча автори вже написали і другу п'єсу. Вона там, здається, має назву. Це трошки проанонсовуючи наперед. Щось таке, як потяг Львів-Одеса. Тобто вони увійшли в смак. Автори – це люди, яких дуже знають в Одесі і ширше. Це комедіанти, місцеві одеські телевізійники, гумористи. Тут багато можна епітетів вживати. І от вони написали вперше, по суті, такий великий твір, форму велику, п'єсу. Вони дуже хвилювалися, але вийшло дуже тепло, органічно. І вже вони поїздили по гастролях, ба навіть були аж у Америці. Я не їздила з ними, запрошували, але я мала в себе в театрі
роботи і не могла полишити рідний колектив, бо випускалася вистава, це, ви розумієте, для артиста святе. Але вони мали величезний успіх, і як сьогодні ми обмінялися думками, Олег Фільмонов, актор, мій партнер, сказав, що так, і Олександр Останін теж згадував, що так, ніби як от вони були в Одесі. У мене виникає питання, чого вони туди їдуть так далеко від рідної України? Ну, це ж є той вибір, який ми часом робимо у себе в житті, свідомий чи інтуїтивний, якийсь імпульсивний, хто зна, як складаються долі. Однак із цього утворилася комедія, от такий сюжет і вистава. Це такі колізії життєві, ситуація життєва, яка набрала у себе якоїсь квінтесенції життя, думок, вражень, емоцій і вибухнула такою цікавою комедією двох персонажів – він і вона. Що може бути цікавіше навіть, як спостерігати за життям чоловіка і жінки? Це завжди викликає і подив, і увагу, звісно, і якийсь сарказм. Як ми часом дивимося на іншу родину чи там сім'ю, от як то вони живуть, споглядаємо, які між ними стосунки, як вони влаштовуються між собою, ладнають. Це дуже цікаво. Хтось часом не показує цього, приховує, а наше завдання на сцені – це навпаки виявити і витягнути все найцікавіше, що буває між чоловіком і дружиною. А роль у цій виставі для вас була органічною, природною? Чи це було щось незвичайне? Хороше питання, бо ж по життю, на щастя, я мала багато прикладів, і в мене залишилася маса вражень, коли батьки їздили на гастролі. І нас часом приймали, вони влаштовувались не в готелях, а на квартирах була мода така. І в мене оці от хазяйки, які залишились друзями на все життя, багато їх манери говорить, подавати інтонації, все це якось так автоматично відкладалося в пам'яті. І коли випала така нагода, воно все пригодилося. Звичайно, це такий збиральний образ, не можна сказати, що я якусь конкретну жінку. Це вже мої з досвідом, якісь відчуття, якась манера відтворити саме отакий характер, такий персонаж. Для мене було дуже цінним, коли після прем'єри в Одесі торік підійшла одеситка, і навіть іще одна жінка одеситка, і вони сказали мені свої компліменти. «Ми вас дуже розуміємо, вам було складніше всіх, тому що в Одесі зіграти українки, ісконно українки зіграти одеситку, оце для мене було найбільшим компліментом». Наталю, ви граєте у театрі, знімаєтесь у кіно, працюєте на телебаченні. Що для вас ближче – кіно, сцена? Всяка робота, я би сказала, вона вимагає насамперед чесності. Треба чесно працювати, заробляти свій хліб. Єдина відмінність, що телебачення, кіно, нещодавно там був серіал, це «Поки станиця спить», не все залежить від актора. Бува, зробиш таку цікаву сцену, дивишся її, виглядаєш, коли ж там вона настане, а її взяли та вирізали. Або ще з якоїсь причини. Тому я більше покладаюся на театр. Я люблю його дуже щиро. Я всім серцем йому вірна. Я так чекаю кожної нової роботи. І не завжди я отримувала від нього дарунки долі. Це така сім'я своєрідно, театр, в якому ти працюєш. Тут треба самому знайтися, не завжди ображатися на те, що там тобі не перепала якась роль, бо все це живі люди. Той чи інший режисер часом дає тобі роботу, але не вбачає чомусь з тобою працювати. У нього якісь інші пріоритети, хтось більш симпатичніший йому. Тоді питання, чому ж ви призначаєте, так, здавалося б. Але тут багато «але», на які я звикла не давати відповіді. Я просто йду в бік і чекаю своєї миті, свого часу. Я займаюся чим іншим – телебаченням, кіно, вихованням дітей. Просто живу на світі, але коли мене обирають і мені довіряють, я дуже вірна в цьому. Я багато можу придумати щось такого. І коли це така спільна праця, були хороші плоди, повинна зізнатися. Є вистави, які живуть і 10, і понад 10 років. Тобто те, що з собою привнесене в роль і в виставу, воно багато коштує, важить багато. Кіно і телебачення залишає по собі великий архів. Життя актора нібито продовжується в цих архівах. Театральна діяльність по собі таких не лишає слідів.
Ви ніби зірвали ще одну тему, дуже популярну серед театральних акторів. Колись наш режисер, художній керівник театру Сергій Данченко, пам'ятник якому відтворили біля малої сцени, це зовсім поряд з центральним входом до Національного театру імені Франка. Копія, абсолютна копія. І він був цікавою особистістю, чоловіком таким і суворим в той же час. І він не часто, але десь сказав, що у актора театрального не може бути пам'яті. Це таке миттєве враження, емоційний сплеск і все, і забули. Не зовсім я згодна з ним, тому що коли ми часом переглядаємо якісь телевистави, вони зазняті або вистави на плівку, ну актор же, то, якщо він хороший, то залишається ці враження. І ми просто вдячні, що у нас у колекції на Укртелефільмі залишилось багато у спадку таких телевистав. Там дуже, ну, зовсім юні наші улюбленці теперішні ще залишились. Це має продовжуватися. Ну і я не тому, що я чула такий вислів його, а тому, може, що є ще один шанс, можливість зберегти цю мить хорошого актора. Я невеликим там накладом, може, десь тисячі примірників, на знак ювілею свого дорогого чоловіка, якого ми недавно ми святкували, і він сам неординарно так відтворив це на сцені. Це була така акція одномоментна того ж вечора, коли йому виповнилось ювілейний рік. Я йому ще й сюрприз подарувала, видала книгу про нього, яка так і називається «Анатолій Хостікоєв. Головна роль». І саме вибрала ключем до написання книги його ролі. Це не особисте якесь життя, не якісь там спогади, значить, про нас, якісь там переспіви, а саме хід його ролей цих, одна за одною. Як вони виникали в його біографії, чому, що ставало поштовхом, хто працював з ним, які мої були спогади в цей період. Я роблю такі натяки, і плюс ми працювали разом з театрознавцем таким прекрасним. Пані Ганна Шерман, вона є головним редактором журналу «Антиквар». І в свої 14-15 років вона взяла в нього перше інтерв'ю. І так по життю у неї склалося, що вона фактично його біограф. І все це ми об'єднали з розкішними ілюстраціями і те, що вона придумала на обкладинці його фотографію, де він і вийшов з ролі, і ще не переодягся в своє домашнє. Тобто людина на межі, коли актор, це була роль Воланда у виставі «Майстер Маргарита». Це була палітура, а зворотня палітура, там, де костюми, він сам це придумав для вистави «Кінь четвертий» Григорія Горіна, де говориться про те, що акторство не плащ, його не кинеш в гримбиральні. Це така штука, нібито дурість, принадлива дурість. І от цією принадливою дурістю хворіють всі, багато, роками. Люди навіть не можуть досконало сказати, що таке театр. За що ми його любимо? Я особисто, мабуть, за те, що можна від'єднатися навіть від існуючого простору на оці 2-3 години і потягти за собою глядача зовсім в інші світи. І бути там, господарювати, царювати там в ту мить. Тобі ніхто не заважає. Ні ножниці монтажера в кіно, ні таке інше, ні зауваження. Ти сам на сам з душею глядача, з його оплесками, які ти чесно заробляєш, з його враженнями, які він понесе після вистави, і такий, з його любов'ю, зрештою. Наталю, ви досить довгий час працюєте у театрі Франка. Ви не любите зміни? Колись модно було казати, я пригадую цей вислів, що театр треба міняти, що кожні 10 років. А чого від добра тікати? Чого з рідної хати йти, коли тобі там, як в сім'ї, знову ж таки, буває всяке. І сльоза впаде, і від радості можна плигати, отримавши таку прекрасну роль. Я пам'ятаю, я хотіла кинутися на плечі своєму художньому керівникові, коли він запропонував мені Елізу Дулітл. Це роль світового репертуару. І з якою любов'ю я тоді працювала над нею. Це ж як було цікаво придумати Елізу в українській інтерпретації. Це пригород Лондона, але на український манер. Як вона має розмовляти? Я шукала і цю угловату дівчину, я все-таки зробила. Це була така комедія, вона у нас була більше 10 років. Потім перетворитися в леді і таке інше. Там і спів був, і джаз, коли знайшли наші помічники для вистави 63-го року, 1963-го. І вона була зроблена в джазі. Тобто кабінет
Хіггінса, цього неймовірно талановитого, якого грав Анатолій Хвостікоєв. Богдан Бенюк грав мого батька. І я пам'ятаю, жінка така, моя знайома, десь вона на Херсонщині ще живе, вона шанувальниця театру. Буде прихильниця батькового таланту, бо тато і мама актори. Вона в нас часом жила, а потім жила ще в інших, така приживала театралка. Вона говорила, понімаєш, ой, Наташа, ці артисти, вони всю душу винімають, понімаєш. І я це перетворила на українську мову, вона ще такий вигук робила. Ой, я не можу, ці артисти, вони її завжди шокували. Все це так якось переплилося, і батько мені так відгукувався, Богдан Бенюк. І ми отакими, знаєте, виявимо ця угловатість, але природня безпосередність. Ну що ти робиш? Ніколи не можна, скажімо, ображатися на людину, яка там неправильно говорить, чи вона з діалектом. Це треба плекати, берегти, леліяти. Це дуже добре, коли люди говорять, ага, це той регіон, а це інший, а це пригород Полтавщини, а це Київщина, це Львівщина, це Донеччина. Це треба берегти. І я це використала в роботі над виставою. Скажіть, а маєте улюблену роль? Мені ставили це запитання, ну я не можу покривити душею. Немає менш улюблених, немає, чесно кажу. Ну, зараз пригадується і та ж сама Жанна Д'Арк, рок-опера, яка теж йшла десь близько 10 років. Я навіть повернулася в цю роль після народження хлопця молодшого, дещо переосмислила. Це народилося, власне, це все від роботи. Ми з'єдналися в цій ролі, тому вона любима ще й тому. І нам вдалося відтворити там стосунки не лідера і маси, а чоловіка і жінки. Коли жінка фактично зраджує мужчину, зраджує його кохання, обирає політику, грубо кажучи. Там дуже багато було закладено. Це була розкішна ідея Анатолія Хвостікоєва, що він придумав об'єднати всі ці дрібні ролі палача, ката, помічника, якогось там зрадника, того Жюльєна закоханого в одне. Бо чоловік, який обирає свою кохану, ну так, вона революціонерка, Жанна Д'Арк. А тоді саме якраз і визнали в той період Жанну святою. Вона була канонізована, і, знаєте, не цей шлейф на нас падав, а те, що ми занурилися в якісь такі речі, і вистава була улюбленою, вона була музична, це розкішна музика Геннадія Татарченка і неперевершений вірш нашого просто геніального поета Юрія Рибчинського. Це був такий хіт, і та ж Еліза Дулітл, і та ж Енеїда, ті ж майстер Маргарита, Отелло, зараз Кайдешева сім'я. Я просто щаслива, що нарешті вже долучилася до національної класики, про яку мріяла багато років. На щастя, тепер маю вже 7 років, здається, поспіль іде, це в нашому театрі. І ми працюємо її в натуральній, класично, без всяких витребеньок, без всяких, значить, загулів, в якісь пошуки новаторства. Ну не може бути Кайдашиха з мобільним телефоном, хоч ви мені що кажіть. Я противниця таких експериментів, всьому своє. Будь ласка, треба писати нові п'єси, сучасні п'єси, або п'єси того періоду, там, 70-ті, 90-ті. На те ж ми і проживаємо ті періоди життя. Не можна сплутувати епохи, міняти місця. Ми не маємо на це права просто, мені так здається. Це, звичайно, тема до великої дискусії, але я прихильниця класичних форм. Я розділяю ваші погляди. Скажіть, а бувають ролі тоді, від яких ви відмовлялись? Коли мала якась така вже неприглядна роль, пам'ятаю ту революцію, оту помаранчеву, були ряд кінострічок, і мені запропонували якийсь там матір, яка доганяє свого сина, який там кудись ішов. Візьми ковбасу і термос. І кажу, і це все? Ви мені більше нічого не пропонуєте. Ну тут та не складно і не важко. Головне чесно, не кривлячи душею, просто відмовитися та й все. Тут зараз гіркота, що доводиться брати участь у фільмах, сумісних проєктах з росіянами. А як всім відомо, що у нас зараз така біда у стосунках. І все одно виробничні процеси йдуть, і вони тривають, фільми знімаються, нічого тут не поробиш, це якась домовленість уже юридична. Але коли наступають, так, але коли наступають на душу і на зараз болючий дуже мозоль, ми будемо опиратися. Це тут нічого не поробиш. Багато людей відмовляється. А зараз я якраз на тому зламі, у мене і припинилися зйомки. Ну і слава Богу, баба з воза на кобилу легше. На телебаченні мій улюблений проєкт, який ви вели, ключовий момент. Це програма з досить високим рейтингом.
чому вона закрилась? Це ж господар, він керує. На той час, я пам'ятаю, в такому рейтинговому форматі я намагалася дати відповідь багатьом мільйонам. Нас закидали листами, поверніть програму. Я піднялася на 7-й поверх телеканалу, почала стукати у двері без ручок і зрозуміла, що тут ніколи не буває цього начальника. І тому відповіді шукати байдуже. Я пішла шукати, але я наївна людина. Я потім в один час зрозуміла, цього не варто робити. Це робиться десь високо там, де медіа-структура, медіа-магнати між собою домовляються про той ко-продукт, який їм важливіше на ту мить. Очевидно, приватний продукт господаря був актуальнішим в той час, і прибирається та, немає значення, улюблена чи ні. Важливо те, що вона хоча б багатьом тисячам людям допомогла, що це був український продукт, її пам'ятають, на щастя. І від того, що приємно, багато пішло відгалуджень. Ви ж зараз бачите формати, які повторюють фактично в той чи інший спосіб формат нашої програми. Тобто шкодувати не варто, але ми не так занурювалися, копалися в душі. Це все було на очах і в якихось таких красивих емоціях людей. Вони були не прикриті, це так відчувалося. Ми не випитували, чому ж ви не любили, чому ви там розійшлися, а поверніться. Людина сама не могла не розкритися, сама робила крок на зустріч. У цьому була така неповторність програми. Я думаю, що глядачі мене підтримують у цьому питанні. Чи історії з програми «Ключовий момент» справжні, чи це підставні люди, актори? Буває, що люди не вірять, бо телебачення – це ж там хто його знає, що там воно за люди. Я і сама на початку, коли пробувалася, вони давали мені, ну це для проб. А потім, коли приходили люди, ні-ні-ні, у нас багато і мішків цих і листів залишилось. Так і зараз же ж в тих повторах вже, які пішли від нашої програми, ми ж самі бачимо, як виходять ті ж самі люди, вони ж не зіграють. Так не зіграєш, як кажуть. Є інші постановочні, там якісь там ото суди, то напевне є постановочні, де вони тільки беруть перелік стількох людей, які можуть зіграти різних підсудних, таких обікрадених, знедолених людей. Оце питання. А у нас, на щастя, було так. Ну і що ж, сьогодні є і на Першому національному, і на Інтері, і на СТБ, здається, на Україні каналу. Бачите, вже 5-6 каналів мають так само такий схожий формат. Це акторський талант допомагав якось не брати так близько до серця кожну історію? Ну, я повинна сказати, що коли я ж потім усвідомлювала, та й зараз би, уявіть собі, якби той ведучий за кожним сльози лив або лаяв безмірно кожну, це не входить до його обов'язків. Тут, може, якась така межа цікава, яка інтуїтивно виловлюється, коли ти починаєш працювати з людською душею, грубо кажучи, з емоціями, які отут народжуються на очах. Ну, мабуть, це не просто, бо часом і голова боліла після 5 програм і допомагали. Ну, що поробиш? Ну, може, як свій досвід життєвий тут дався в знаки і допоміг мені, тому що було і важко, звичайно, часом стомлююся від людської байдужості, від непробивної якоїсь ситуації, і я не маю права муштрувати і прискорювати якісь кроки, але щось допомагало, може, якийсь все-таки Божий промисел? Я думаю, це дар Божий. Актриса, ви дуже різнопланова. Яка ви в житті? Можете якийсь образ окреслити? Не знаю, себе, мабуть, важко скерувати. Мені комфортно в театрі. Мені так цікаво зануритися в роль і ховатися, поки її не зробиш. Мабуть, тому що я з родини акторської, і ця кухня була для мене з дитинства. І я бачила, як батькам, вони хоч і жили нормальним життям, у нас сім'я дуже весела, ми дуже були жартівливі, часом розмовляли фразами, і це і нам передалося, це дуже популярно, цитувати когось із ролі, тому що там драматург попрацював, і вже гарні слова опрацьовані, чого його там придумувати. От, вони вже спробовані. Це було. Тому оцим життям мені комфортніше жити. А так, звісно ж, закінчується вистава,
І я часом, мені не властиво довге ще якесь гультіпадство після того. Хочеться відпочити, але коли настає там репетиція, я повинна підготуватися раніше і прийти підготовленою. Я відчуваю відповідальність. Ось у мене буде вже у вівторок репетиція. Я вже думаю про те, як підготуватися до неї, прийти з вивченим текстом, з якимись новими пропозиціями по ролі і таке інше. Дякуємо, Наталя, що знайшли час, завітали до нас у студію. Ми бажаємо вам ще багато-багато ролей, які будуть захоплювати вас. До речі, в акторському середовищі які прийняті побажання? Легкої праці, менше перепон, хорошої драматургії, фортуни і її щасливої миті. Дякуємо вам і дякуємо за ураган в Харкові. Спасибі, спасибі.